Таких скандалів вітчизняна освіта не пам'ятає. Київський університет культури доспівався та догрався. Це юридична адреса вишу. Тут має бути його навчальний корпус. Один з чотирьох. Хлопці, а ви тут вчитесь? Так. Да. А в якому закладі? Київський університет культури і мистецтв. За документами, тут має бути приватний університет, але всі таблички Державного національного університету культури і мистецтв. Як кажуть в народі, університет Поплавського. Хлопці, а ви в якому закладі вчитеся? Ви в університеті культури вчитеся? Проходимо. Поплавського, так. Поплавського, да. Це приватний державний чи державний заклад? Да взагалі непонятно, що відбувається. Непонятно? Вроде как приватный, а вроде как и нет. Все, пацаны, иди. Тож деталі схеми. Приватний університет культури – повний клон державного, один в один. Ті ж факультети, філіали в містах. Студенти вчаться в приміщеннях та на базі державного закладу. Держава платить за опалення, викладачі отримують державну платню. Але студенти-контрактники за освіту сплачують в касу приватного клону. Приватний виш фіктивний і потрібен для вимивання грошей з державного. Його ліцензію нині анульовано. Очевидно, що це просто схема. Я не знаю, як її назвати, корупційна. Я не знаю, хто це придумав, але ми це передаємо всі документи в прокуратуру, звичайно. Біля вишу вікна розповідають деталі схеми студентам-менеджерам. Дивись, в ньому 4 тисячі людей навчається, наприклад. Кожен платить на рік, по мінімуму 4 тисячі гривень. Це 8 мільйонів на рік. І він їх не державний бюджет кладе, не в державний вуз, а в власний вуз, який на нього сина зареєстрований. Зрозуміло. Маєш, яка йшов у бізнес? Кропива, ти моя кропива. Кропива, ти моя кропива. Знай, що вдячний тобі я повік. Ще один кліп співаючого ректора. Це ще й реклама його бізнеса. Ареночки мої, ареночки мої. Це офіційний сайт мережі ресторанів «Батьківська хата». Власники – брати Поплавські. Співаючий ректор стверджував, заробив на то шоу-бізнесом. Представники громадської мережі «Опора» стверджують, про той шоу-бізнес дізналися ще 2 роки тому. Повідомляли міністерство, але їх ігнорували, а міністр Табачник продлив фантому ліцензію. Очевидно, без доброї волі Дмитра Табачника, можливо, Євгена Суліми, який був першим заступником його довгий період часу, нічого не вирішувалося. Там були домовленості про те, що ми не чіпаємо цей вищий навчальний заклад, так, чи не проводимо там перевірки. Сьогодні ми намагалися зв'язатися з паном Поплавським телефоном. Один мобільний поза зоною, інший не відповідає. Не беруть слухавку його помічники. Студенти, що вже добре знають про скандал, кажуть, Поплавського замовили. Наголошують, він хороший господарник та й людина взагалі. Студенту потрібна була операція, він дав гроші. Все. А де він їх взяв? Ну так, з свого карману. 1000 гривень стоїть екзамен в інших вузах. 1000 гривень. У нас жоден екзамен не стоїть ні копійки. У нас в університеті все є для того, щоб ми вчилися. Дмитро Литвиненко, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.